Народні гуляння на Масляно у Кременчуці тривали 3 дні. Поки місцеві артисти розважали містян яскравими виступами, кулінари вражали різноманітним вибором смаколиків. На площі Перемоги підприємці проводили багато майстер-класів з приготування страв, а потім щедро пригощали ними гостей свята. У суботу представники будиночка «Кантрі Хаус» готували для містян солоні та солодкі вергунці. Вкусно? Смачненькі? Дуже. Вкусні вергунчики, сладкі, прямо тають во рту. А кухарі торгівельної марки «Велес» частували усіх запашним українським борщем та проводили майстер-клас приготування головної страви свята – млинців. Ми дівчаткам, дітлахам пояснюємо, що таке млинець, як його приготувати вірно, який символізм цього млинця, що ми проведжаємо зиму, зустрічаємо весну і навчаємо гарних молодих хазяєчок, як робити домашні українські наші страви. Налисниками з медом пригощав відпочиваючих і місцевий бджоляр. Дуже гарні, з медом. Та ще зичу всім кременчужанам здоров'я, щастя, всього найлучшого. На козацькому хуторі кременчужани спробували козацькі панкейки. Для маленьких жаласунів чекав ще один приємний сюрприз – безкоштовна дегустація солодких пряників-розмальовок. Такі цікаві солодощі дітям і дорослим неабияк сподобались. Прийди додому, буду розмальовувати. У мене малюнок з дівчатами, ляльками. Пряник дуже смачний і я задоволений. Вкусно. А усю смакоту городяни запивали на дегустації ароматного чаю «Ало Козай». Марина Корнінчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.